Пішли пройдемося. Фітнес. А, це тут вчора була наша Оксана. Я в шоці. Безплатний фітнес. Безплатний? Безплатний фітнес, ну. Ще класно, глянь. Тут так приємно снідати. Це інший готель, так? Інший готель. Так, да. Доброк. Ага, рок. Клас. Це справжні? А, це імітація. Вже як супер. Правда? А як вони роблять такі хвилі? Штучно, мабуть, якось щось там. Якось так. Ще круто, так? Да? Тут романтику хтось може собі засмагати просто. Тобто як на узбережжі. Клас. Скисли так. Неймовірна вуличка. Ну супер, з цими чайками. Да. Це був дощ, напевно, вночі, так? Мабуть. Знала, мертві? Да. О, свикаємо на щиток. Давай. Добре?